Засвіти в серцях наших, Владико чоловіку любчине, тлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страв блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душі тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоанна. Перед 6 днями до Пасхи прийшов Ісус у Витанію, де був Лазар умерлий, що його воскресив з мертвих. Справили йому там вечерю, і Марта служила, і Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літру миру нардового, чистого, дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла своїм волоссям ноги Його. Храмина ж наповнилася запахом масти пахучої. Сказав же тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що хотів, щоб його видати. Чому мира цього не було продано за 300 динарів і не роздано бідним? Сказав же він це не тому, що журився вбогими, але тому, що був злодій, мав калитку і носив те, що вкидав. Сказав же Ісус, лишіть її, вона зберегла це миро на день мого похорону, бо бідних завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. І довідалося багато народу з юдеїв, що він там, прийшли не ради тільки Ісуса, але щоб і Лазаря побачити, що його воскресив з мертвих. Архієреї ж радили, щоб і Лазаря вбити, бо многі його ради відходили від юдеїв і вірували в Ісуса. А на завтрашній день багато народу, що прийшли на праздник, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийняли пальмові віття, прийшли йому на зустріч і кликали, кажучи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господні, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде верхи, сидячи на молодім осляті». Цього ж спершу не зрозуміли його ученики, але коли Ісус прославився, тоді згадали, що це було написано про нього і що це вчинили йому. Свідчив же народ, що був передше з ним, коли він Лазаря викликав з гробу і воскресив його з мертвих. То ради і зустрів його народ, бо чули, що він учинив це чудо. Сьогоднішня неділя наповнює нас великою радістю. Торжество зустрічі Христа. Ми стільки разів чуємо протягом літургійного року про ці моменти зустрічі. Ісус приходить до своєї святині, його зустрічає Симеон, Ісуса зустрічали хворі, Ісуса зустрічали потребуючі. Сьогодні Ісуса зустрічають його люди, які прославляють, співаючи йому «Осанна», так як Давидові. І справді, так як чуємо в Євангелії, якщо б, приймаючи Господа в цих подіях, воскресіння Лазаря, чутки слів, які розносилися, напевно, ці кожної вечері про це розмовляли, і новина розходилася дуже швидко, тому що дуже неординарна, не є якоюсь звичайною новиною, було багато свідків. Ми чуємо сьогодні, як усі прославляють Господа. Якщо б цього не робили, це робило б каміння, як буде казати сам Ісус в Євангелії від Луки. І справді, коли їдемо в святу землю, каміння нам говорить про славу Божу. Славу тих днів, коли Господь провадив народ. В сьогоднішньому Євангелії, яке товаришує літургії, ми бачимо три важливих моменти. Перший – це в домі Витанії, в домі Марти, Марії і Лазаря, друзів. Ісус після події воскресіння брата залишається з ними. Він його воскресив, але як присутній залишається з ними. Щоб неначе продовжити прославляти, продовжити славити Бога. В атмосфері цього свята, цієї вечері, Марія обтирає дорогим миром ноги Ісуса. Обтирає миром і сама також переймається запахом Христового тіла. Робиться неї спомин. Але також бачимо і знову учні, які є присутні, яких Ісус бере, щоб були очевидцями і свідками. Але в цьому випадку бачимо Юду, який намагається приховати свій гріх, приховати свою звичку, свою злу звичку красти.
але до цього робить добрий вигляд. Інша подія входу Ісуса в Єрусалим. Бачимо, що неначе в цих вчора і сьогодні так дуже часто повторюється слово «апостоли не збагнули», «апостоли ще не зрозуміли», аж тільки коли це вже сталося, виявилося, пригадали. Неначе літургія в цих днях хоче нам сказати, що ми, як учні сьогодні, також маємо не забути те все, що стається, а пригадати в нашому житті. Тобто змусити нашу пам'ять пригадати те все, що Бог зробив в нашому житті. Господи Ісусе, Ти є джерелом життя. Навчи нас Тебе любити, Тебе шукати і у Твоєму Слові зростати постійно. Навчи нас ніколи не забувати про Тебе. Навчи нас шукати дороги до Тебе, Тобою надихатися і шукати Тебе як воскресіння і життя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.